Ніяк не можу зрозуміти, навіщо це тобі? Вибери якогось свого, якогось молодого жида, та й навчай собі на здоров'я. До чого тут я? Ні, ні, не так. Моше завжди хотів, щоб у нього був такий незвичайний учень, котрого ні в кого іншого немає. І от Всемогутній милостиво послав Моше учня Гоя. Хто іще може похизуватись таким? Тут Степан відчув, що на сьогодні занадто втомився. Тепер уже ні райдужні перспективи стати надзаможною людиною, ані обіцянки незмірної могутності внаслідок опанування таємним знанням його не цікавили. З невидимих сердечних ран, які все ще остаточно не загоїлись, линули й линули виснажливі спогади про страшну загибель коханої Гелени, про сумну долю батька, про підле зрадництво Івана Богдановича, про програну шведами й козаками війну і про власну негідну поведінку під час битви. Тож Степан впав на ліжко і махнув на єврея рукою, мовляв, замовкни і заберись куди подалі. Молодий панич не бажає слухати Моше? Залиш мене на самоті, тихенько попросив юнак. Молодий панич зовсім не бажає слухати Моше або не бажає слухати тільки зараз? Іди геть, стомлено прошепотів Степан. А може все-таки не намагайся спокусити мою чесну християнську душу своїми хитромудрими жидівськими витівками, клятий юдо. Гаразд, не зараз, потім. Рипнули двері, і усе в домі стихло. Тільки з двору долинав ледь чутний гамір міської вулиці. Не скидаючи чобіт, Степан заповз на ліжко попід саму стінку і забувся важким безбарвним сном. Глава сьома. Сьоме небо. У кімнаті запала тиша, тільки дрова у каміні час від часу потріскували. Нарешті Пауль наважився мовити. «Ваша милосте, що? Дозвольте ще запитання. Навіщо питати дозволу замість того, щоб одразу перейти до діла?» – граф знизав плечима. «Ми вже, здається, декілька годин розмовляємо. За твоїми мірками то є ціла вічність». І принц посміхнувся. «В цілому поблажливо, але все ж трішечки глузливо. Нехай ваша милість вибачать мене за те, що відволікаю дорогоцінну увагу». «Пусте, пусте», – великий магістр поблажливо кивнув. «Спати зовсім не хочеться, попереду решта ночі. То що ж нам іще лишається, крім довірчої бесіди?» «А ваша милість дуже прихильно поставилась до мене». «Оближ», – перервав Пауля принц, – «краще принеси попити». Від довгої бесіди у горлянці все пошерхло. Юнак миттю зірвався з місця, приніс із сусідньої кімнати наповнену поталою водою високу кришталеву карафу на срібній таці, налив повінця срібну чашу і подав співбесідникові з шанобливим уклоном. «Ну то про що ти хотів спитати, але так і не наважився?» «Слово честі не знаю, як ваша милість поставиться до такого?» «Такого? Ну, мохробачок, давай, годі вагатися. Мені здається, ваша милосте, це може здатись вашій милості, ну, не надто розумним». «Отакої». Граф обернувся і присунувся до юнака якомога ближче, чекаючи на продовження. Та Пауль розгублено мовчав. «Ти ще зовсім юний, мій хробачок, але мушу віддати тобі належне, не без внутрішнього нахабства та самовпевненості». Пауль проковтнув слину, але продовжував мовчати. «Отже, з твоїх слів виходить, що ти можеш запитати про щось таке, на що навіть сам великий магістр, засновник такої високоповажної ложі, як наша, не зможе дати тобі відповідь? Так чи що?» Юнак зашарівся, остаточно засмутився і навіть розгублено захлюпав носом. А принц сміявся довго і весело, немовби скинув з плечей незліченну кількість прожитих століть. «Ну, хробачок, ти мене дійсно насмішив. Не часто, справді, не часто доводиться мені веселитись так щиро і безтурботно. Я дуже втішаюся тим, що ваша милість тішиться з моїх слів», – вичавив нарешті Пауль.
«Ти кажи вже нарешті, про що хотів довідатись?» – весело гукнув граф. «А ваша милосте, скажіть, якщо буде на те ваша воля, а що робити учневі з таємним знанням, яке він дістає від свого вчителя? Особливо, якщо це не простий вчитель, а великий вчитель. Що? Як?» Було у цьому скрикуванні щось таке, від чого Пауль розправив плечі та, дивлячись графові у вічі, повторив твердо, що належить учневі робити із необмеженим таємним знанням, яке він дістає під час навчання. Теплий плед сковзнув у бік. Великий магістр зіпнувся на ноги з юнацькою легкістю і навис над Паулем, немов струнка сосна над маленьким пеньочком. Юнак навіть не встиг здивуватися легкості рухів, яку не варто було очікувати від тисячолітнього старця. А якщо принц особисто бесідував на рівних з Ісусом Христом, він мусив прожити щонайменше 18 віків. Як граф заговорив скоромовкою. «А знаєш, юначе, ти не такий вже телепень, яким здаєшся на перший погляд. Запевняю, далеко не кожному підмайстрові подібне спадає на думку. Далеко не кожному. Дійсно, коли твій вчитель у змозі передати тобі безмежне знання, що з ним робити? Передати Нарешті граф виніс вирок. «Ти далеко не телепень, о ні! Одна з найважливіших якостей справжнього мислителя, причому притаманна далеко не кожному смертному, це вміння задавати потрібні запитання у потрібний час. Зверни увагу, не просто будь-які запитання, а саме потрібні. І не просто будь-коли, а у доречний саме для них час». Великий магістр витримав таку довгу паузу, що Пауль від напруги майже припинив дихати. Тоді проговорив скоромовкою. «Отже, юначе, якщо ти тільки не втратиш хисту до оволодіння таємним знанням, то маєш змогу злетіти високо, дуже високо». Далі принц загадково всміхнувся, кивнув юнакові, повернувся на своє місце і вже рівним спокійним голосом продовжив. Ось що відповім тобі. Учень на те й перебуває в учнівстві, щоб наполегливою, щоденною, щомиттєвою працею над собою розвинути розумові здібності до того стану, коли зможе осягнути навіть велику істину, а не лише окремі її часточки. Для будь-якого вчителя найважливішим, найрадіснішим моментом у житті стає мить, коли ввірені його опіці учні – ба навіть котрийсь один із них стає здатним осягнути і засвоїти велику істину. Бо означає це, юний мій друже, що вчитель відбувся саме як учитель істини, а отже, коли настане його час відійти у вічність, справа його не загине. Пауль відзначив подумки, що великий магістр – уперше звернувся до нього зі словами «Юний мій друже» замість давно звичного «хробачок». Це здалось юнакові добрим знаком, тож він наважився на ще одне запитання. «Ваша милосте, що, юний мій друже?» Зрадівши ще більше, Пауль мовив. «А ваша милість теж колись потішили отак свого вчителя, коли, ну... коли одного разу виявили здатність осягнути велику істину?» Попри сподівання на скору відповідь, граф довго мовчав, нарешті мовив. «Ти не повіриш, юний мій друже, але мушу тебе розчарувати. Хоча колишній вчитель дуже пишався мною, проте на це я так і не спромігся». «Як це?» – сторопів Пауль. «Що ж?» «Так теж буває, причому значно частіше, ніж здається на перший погляд», – знизав плечима принц.
Діставшись серцевини смолистого поліна, полум'я в каміні на мить спалахнуло дуже яскраво, осяявши гладкобіле, немов маска, обличчя графа. Цієї миті Паулю чомусь здалося, що високоповажний співбесідник зовсім не слухає його, а перебуває десь дуже далеко-далеко, може навіть в інших місцях і часах. Тим не менш, юнак наважився продовжити. «То ваш вчитель, він що, не був великим вчителем?» Але одразу поспішив пом'якшити можливу образу. Тобто я хотів сказати, що коли він не зумів виховати... «Оближ, юний мій друже, не виправдовуйся», – зупинив Пауля принц. «Я розумію, що лихих намірів у твоєму серці та словах немає. Ти не хотів образити ні мене, ані світлу пам'ять мого вчителя». «Саме так, ваша милосте, але ж...» «Ні, ні, мій вчитель таки був по-справжньому великим, хоч би з однієї причини. Він ніколи серйозно не розраховував, що я піду проторованим ним шляхом», підхопивши всі запропоновані його школою знання. «Він від початку знав, що рано чи пізно мій шлях розійдеться з його шляхом. І тим не менш...» Пауль розгублено замовк, бо все це просто не вкладалося в голові. Чи можливо таке, щоб ніхто інший, як сам великий магістр, чогось там не знав або не зміг здолати якусь науку? «Тебе дивує, юний мій друже, чому попри це розуміння мій вчитель усе-таки взявся навчати мене?» «Так, ваша милосте». Граф примружив очі, сухо всміхнувся і мовив загадково. «Справді, був час, коли я теж не розумів поведінки свого вчителя, але великий магістр знову посміхнувся. Але, юний мій друже, найбільшим виявом земної величі, найтитанічнішим подвигом людського духу стає момент, коли людина розуміє, що мусить поступитися своїми мізерними інтересами Божій волі. Ваша милосте, так, мій вчитель знав, що я неодмінно піду іншим шляхом. Але на те була воля не його, а Всевишнього. Тому, юний мій друже, істинна велич мого наставника полягає в тому, що він виконав не свою людську забаганку, але волю Божу. А на таку самопожертву, погодься, піде далеко, далеко не кожен. Поза часом і простором. Навколишній спокій буквально гіпнотизував, підхоплював людську душу на невидимі духмяні хвилі і зовсім непомітно заколисовував. І скільки Степан не прогулювався долиною тисячі зірок, все одно не міг опиратися її гіпнотичному впливу. Тож, незважаючи навіть на безпосередню присутність самого Ісуса, він рано чи пізно втрачав орієнтацію, і тоді неслухняні ноги несли його просвітлене тіло разом з душею у невідомому лише їм, тобто неслухняним ногам, напрямі. Втім, Христос ані трохи не ображав. Точнісінько так і сталося зараз. Ноги самі понесли Степана до вкритих рясним цвітом вишень. Серце одразу тужливо защемило, бо за білосніжним кипінням садочка вже примарились йому контури великого старого будинку, у розкритому навстіж віконці якого промайнув милий серцю дівочий профіль. Та несподівано дорогу загородило вгодоване вайлувате левенятко, що зовсім по-котячому муркотіло й терлося об ноги. «Пробачте, ребе!» У даному контексті, на відміну від наведеного вище значення, «ребе» означає «духовний вчитель». Це повністю відповідає зафіксованому в Євангеліях зверненню до Ісуса – «раві» – «вчителю».
Запрокинувши голову, гукнув Степан у безкрайню небосинь, потім озирнувся і широкими кроками попрямував за левенятком, яке спокійно трусило до ніжно-сонного струмочка, що дзюркотів у критій сизим серпанком лощині. Там, де потік вигинався широким закрутом у тіні розлогої смоківниці, на нього очікував Христос. Степан попрямував до Ісуса, котрий стояв, спершись спиною на величезний замщілий камінь. Левенятко ж дриманула собі до виходу сіреньких пухнастих кроликів і заходилось борсатися з ними, уривчасто рикаючи та смикаючи за довгі вушка то одного, то іншого. Кролики верещали від задоволення і у свою чергу стрибали через спину товариша по забавках. Хвилин за п'ять до них приєдналась юна лань. Потім з ожинових кущів вистрибнув однолітній вовк, котрий ще більше пожвавив метушню молодняка. «Скільки разів бачив таке, а все ніяк не звикну», – чесно зізнався Степан, нарешті діставшись каменя. «Що ж, чоловіче, я тебе розумію», – відгукнувся Ісус. «Не тільки ти. Ніхто з людей не бачив такого аж від шостого дня світотворіння. Але що поробиш? Надто вже милий моєму серцю лагідний мир, який колись таки запанує на багатостраждальній землі. Тому й полюбляю. Я саме це місце понад усі інші місця, в усі інші часи історії. До речі, ти не заперечуєш, що ми і цього разу прогулюємось саме тут? Ну що ви, ребе, як би я насмілився заперечувати вам? Звісно, зовсім не проти. Степан усім тілом подався до Христа, але несподівано завмер. Ісус розслабленим, повільним рухом поправляв ремінчик, що утримував на голові широку світло-блакитну хустину, а жест цей завжди свідчить про якісь його вагання. Відтак Степан спробував якомога непомітніше змінити тему. «А вже шкода, що любові досі не запанувала у світі, та варто вам, ребе, тільки забажати, варто ще наполегливіше докластися до цього». Досі Христос стояв майже спиною до співбесідника, але наступної ж миті опинився прямо перед Степаном, лицем до лиця. Від його світло-карих очей, від божественно чистого обличчя, невимовної краси віяло холодним внутрішнім спокоєм, і водночас божественне це обличчя сміхалось кожною порою шкіри настільки жваво і весело, що Степан швидко відвів погляд у бік, не витримавши такої суперечливої суміші. «Ти мусиш розуміти, чоловіче, про час, коли вселенський мир обіймає і заколише людський світ, невідомо навіть мені». У голосі Христа не було й натяку на докір, проте Степанові чомусь зробилось дуже соромно. Наступної ж миті він зрозумів, чому саме. Продірявленими долонями Ісус розсунув на своїх грудях складки блакитного хітона, і звідти сяйнуло гаряче, нестерпно яскраве для людських очей світло. Степан рвучко відвернувся і затулив рукою обличчя, щоб сяєння найчистішого божественного світу ненароком не спопилило його грішну душу. Та все одно, крізь міцно притиснуті до очей пальці, бачив дивні переплетіння райдужних хвиль, кіл та ліній. Тільки сам Гашем знає про той день і час, тільки йому це відомо. Не забувай про це, чоловіче, м'яко, проте наполегливо мовив Христос. Причому Степан бачив кожен звук його чистого голосу, що змушував танцювати райдужні хвилі, кола та лінії перед Степановими очима, заплітав їх у чудернацькі візерунки дивної краси. «Ні, ні, ребе, більше не забуватиму, ні за що і ніколи. Скільки разів ти обіцяв не забувати, чоловіче? Скільки разів обіцяли інші?» – на мить у голосі Ісуса прорізалася втома. «Варто лише пригадати одного з найвідданіших моїх учнів –
Шимона, котрий присягав ні за що не зрікатись мене. На мить мирна долина тисячі зірок зникла, все довкола обійняла досвітня імла, яку ледь-ледь посунуло, не в силах розігнати остаточно полум'я невеличку вогнища. З тьмяної імли долинули брязки зброї, кінське іржання, вибухи шаленого реготу п'яних легіонерів, потім незнайомий голос промимрив. «Та що ти там нявкаєш? Хай мені повилазить, хай в мене на дупі черяк вискочить, хай відсохне моя чоловіча жила, та я оцими своїми блимовками бачив тебе разом із Назарієм. Тобі не відкараскатися, клятий боягузе. Ти з його шайки ліки? Ну що, зізнаєшся, падлюко?» І новий вибух п'яного реготу, і ревні благання жалюгідного, смертельно переляканого чоловічка, у серці якого ясно читається одна єдина думка – величезне небажання відповідати за відрізане вухо храмового охоронця Малха згідно із законом «Око за око, зуб за зуб, бо буде йому вухо за вухо». А може відплатять і за інші якісь гріхи, реальні чи уявні, бо якщо добряче пошкребти минуле будь-якої людини, сякі такі грішки знайдуться обов'язково. Та наступної ж миті вартові проконвоювали повз вогнище Ісуса, ще не розіп'ятого, з непробитими ще долонями та ступнями. А інший, хоча насправді той самий, давно вже страчений та чудесним чином воскреслий Ісус, як і доти, стояв поруч із Степаном та дивився на себе колишнього, на того, котрий павиних голубків, що милувались поруч із ним. Ідилія, райське блаженство, все проникний, все охоплюючий шалом, мир. Христос дуже часто приводив сюди Степана, проте чоловік і досі не надто вірив у реальність існування цього чарівного місця, долини тисячі зірок. Навіть колись давно або навпаки, колись у дуже віддаленому майбутті. От і зараз раптом схилився, зірвав якусь травичку, підніс до обличчя, почав недовірливо роздивлятися і принюхуватись. Трава була справжньою і навіть пахла, як належить свіжозірваною травою. Рай земний – це не омана, це все насправді. Тільки дуже давно він був. Або надто не скоро настане. Голос Ісуса остаточно висмикнув його зі світу думок назад до неможливої, казкової, проте все ж реальності. Крім того, я просив бути зі мною щиросердним завжди і повсякчасно. Хіба так важко виконати отаке от просте прохання? Не важко, погодився Степан, але хто я такий? Або суперечити Сину Божому. «Я люблю тебе, як люблю все творіння всемогутнього», – лагідно посміхнувся Ісус, – «як усю землю. І це її куточок, яким він стане колись, і всі інші земні країни в усі часи. Подумай лишень і зрозумієш, якщо у мене є одне єдине – найулюбленіше місце на землі обітовані, це ніяк не означає, нібито іншим країнам за інших часів не знайдеться місця в моєму серці. Ось, будь ласка. Майнув на яскравому сонці край блакитного хітона, розлетілось і зникло під хустиною хвилясте каштанове волосся, і замість сонного струмочка Степан побачив свіжозорану, щойно засіяну пшеницею,
чорну ріллю. Фігури селян, що майоріли десь на протилежному кінці широкого від небокраю до небокраю лану. У недосяжній блакиті неба змагались у співочі майстерності жайворонки, а над далекою, майже нерозрізненною звідси дорогою, здіймалась курява, мабуть, то їхали чумацькі вози. «Ваша правда, гребе!» Від щемливої туги в Степана сіпнулись губи, почало пощипувати очі. Він шанобливо вклонився, насправді намагаючись у тому поклоні приховати обличчя від Ісуса. Хоча й розумів повну безглуздість цього, Христос все одно бачить не тільки вираз потупленого додолу обличчя, а значно більше стан людського серця і думку у ньому. Інакше б він не розмотав Степанові під ноги свіжозораний чорнозем, не огорнув би його такими знайомими пахощами, що нагадували про недосяжно далекий рідний дім. «Якщо правда моя, чом тоді твої вуста постійно кажуть неправду? І кому? Мені?» «Ваша правда, гребе», – знову пробурмотів Степан. «Так, правда моя, але мовили це вуста людські, вуста твої, лише вуста, чомусь не серце». У Христових словах не було жодного осуду, навіть натяку на осуд, тільки сум, тільки глибокий, до нескінченності тужливий жаль. «Здається, мова вуст і мова серця для тебе, чоловіче, то є дві різні речі. Так було, так є, либонь так і завжди». І з цими словами Христос відвернувся та почав пильно вдивлятись у бік, де здіймалася до неба курява. Степан зніяковів, більш за все на світі йому хотілося впасти перед Господом на коліна і благати про пропущення за те, що він такий мізерний, нікчемний, брехливий. «Ні, ні, облиш», – заспокоїв його Ісус, навіть не повернувшись до розгубленого співбесідника. «Я пробачив тобі всі гріхи дуже давно, усе і відразу, і майбутнє теж, а отже і твою малесеньку брехню». Степан стулив губи, так і не сказавши геть нічого. Та й що тут скажеш, коли він читає в людському серці швидше, ніж грамотій у відкритій книзі? «Ти, чоловіче, все ніяк не збагнеш, що не мені робиш боляче, не мене караєш додатковим стражданням, а і себе, лише себе. От за це тебе справді шкода». «І це правда, Боже мій». Ну от знов, пробита цвяхом Ісусова десниця потягнулась до ремінця на чолі. «Коли ти нарешті припиниш називати мене Богом? Ой, народи, народи земні! Я та Гашем єдині. Ми є одним цілим, але ж я все-таки не Гашем. Інакше б його пречисте світло умить би спопилило тебе. Не треба, не треба». Степан напружився, готуючись продемонструвати повне розуміння такого нового для нього поняття, як «Господь – мій щит». Утім, Ісус єдиним жестом зупинив слова, готові зірватися з його язика. «Кажу тобі, чоловіче, мова вуст і мова серця для тебе – речі різні, тож нехай вуста твої запам'ятають Машіах, першопочаткова давньоєврейська форма слова «месія» означає «помазаник» та відповідає грецькому «Христос». «Месія», «Христос», «Син Божий», але не Бог, не Гашем, не Адонай. І ще раз повторив, немов старенький викладач закону Божого у Києво-Могилянській академії: «Машіах, Месія, Христос, Син Божий».
«О, Господи, поясни мені, чому вони повсякчас з'являються у моєму світі?» – простогнав Степан, скрегочучи зубами від жорстокого розчарування. «Бо кожному своє», – мовив Ісус спокійно, без жодної тіні роздратування чи насмішки. «Я прагну миру глибокого, найглибшого з можливих, тож там, куди йду я і веду за собою інших, панує шалом. Зате у твоєму людському серці, чоловіче, жодного місця для миру немає. Ти мрієш тільки про день і час, коли тобі випаде нагода знов щепитися з ворогом у смертельному двобої. То чого ж ти хочеш, чоловіче? Будь ласка, твої вороги до твоїх же послуг». Зараз Степан спілкувався не з земним наставником Моше, сином Берка, а й самим Ісусом Христом, та попри це більше не міг слухати його уважно, бо тепер серце до краю сповнилось ненавистю та праведним лютим гнівом, тільки ненавистю і лютим гнівом. Бо там, серед цих людей, їхав головний його ворог і ті, кому він служив. Вороги, довкола вже самі вороги. Люди, люди, чом ви не розумієте простих очевидних речей? Але цих сумних слів Ісуса він вже зовсім не чув. Натомість сталося те, що й мало статися. Те саме, чим неодноразово закінчувались миролюбні Степанові бесіди з Господом. Він не зміг утриматись і почав каменем провалюватися в нижчі світи. Образ Христа враз затягнувся в'язким і млистим киселем, що з кожною миттю уповільнював рухи. А боритися між тим не доводилось, бо з усіх боків, і навіть, здається, зверху та знизу, та на нього мчали вовками, летіли круками, неслися яструбами усі вороги, яких він тільки зустрічав у земному житті, причому саме їм в'язкий кисіль чомусь ані трохи не заважав, тільки Степанові. Вороги були добряче озброєні, вони шаленіли від люті та дуріли від перспективи легкої перемоги. Та Степан теж не барився. В його руках знов-таки самі по собі виникли крива шабля і довгий спис. Були б іще дві руки, вихопив би з широкого поясу пару з пістолів. Тож, долаючи в'язкий кисіль, Степан раз за разом відбивав шалені атаки. Відбивав не тільки тому, що бився за власне життя, адже позаду була рідна земля, батьківський дім і наймиліша у світі дівчина, його наречена. Хоча він чудово знав та розумів, що і кохану Гелену, і старого батька давно вже закатували, хоча в якомусь із вищих світів на власні очі неодноразово бачив здалеку їхні змучені душі. Хоча з-за спини, де, здавалось, була рідна земля, до нього наближалися піхотинці московитів, наставивши рушниці зі скривавленими багнетами. Більше того, хоча саме десь за спиною був той пагорок, на верхівці якого стояв клятий вилупок Іван Богданович, котрий не поспішав скакати до нього, а лише зневажливо і глузливо реготав. Тим не менш Степан все одно рубав, бив, колов на всі боки, ризикуючи задихнутися під купою навалених ним самих трупів. І тільки ясний голос Христа долинав звідкілясь із недосяжної давно височини, яку затягнув непроникно чорний дим далеких пожеж. «Степане, Степане, чом ти так поводишся? Чом не можеш заспокоїти душу, приборкати пристрасті навіть у моїй присутності? Степане, Степане, мені тебе просто шкода. І серце моє кровить». Стільки непідробного жалю було в Ісусовому голосі, стільки справжнього сердечного болю, що руки мимоволі опустились, спис і вірна шабелька впали під ноги. Натхненні таким проявом слабкості, вороги
посилили натиск так, що під копитами коней, вершників та важкими чобітьми піших застогнала сира земля. Рік 1721 від Різдва Христового, Португалія. І Степан прокинувся там же, де й впав у забуття, за столом у світлиці, тобто у найкращій кімнаті їхнього з Моше тутешнього дому. Прокинувся, і відразу ж до його вух долетів реальний, неуявний вже стогін справжнього Моше, а не його душі, з якою він теж зрідка зустрічався у вищих світах. «Панич! Панич!» – кликав Моше. Розминаючи на ходу замлілі руки, Степан кинувся до ліжка. У такій ситуації годилось би, бодай, з порога кімнати поцікавитись самопочуттям старого вчителя, та він не стерпів і одразу ж вигукнув. «Ти тільки уяви собі, мій ребе, яка прикрість! Знов я не втримався на сьомому небі поруч з Ісусом. І чом це відбувається щоразу, тільки-но я туди потрапляю? Ну що тут вдієш?» Стільки щирого розпачу було в його словах, що старий єврей навіть не наважився осудити Степана за неповагу до свого ребе. Хоча, правду кажучи, зробити це було б варто. Натомість тільки й мовив зажурено. «Молодий панич і досі занадто вже переймається ідеєю помсти ворогам, як справжнім, так і надуманим. На жаль, в Моше попри неприємне враження, Степан все-таки дослухав сентенцію наставника до кінця. Слово старого ребе Моше незмінне. Біда в тому, що ставлення молодого панича до слів Моше також не змінюється. Попри все, ні за що не слухати добрих порад. Моше дивився кудись убік, та Степан, напевно, знав. Краєм ока хитрий єврей пильно спостерігає за учнем. Перевіряє, чи не образився він, що старий упертюх традиційно назвав Ісуса Христа зневажливим прізвиськом «та людина». Вони до хрипоти сперечалися щодо світлої постаті Сина Божого, і все дарма. Моше ні за що не бажав визнавати справедливість християнської точки зору. При цьому єврей завжди вірив дивним розповідям свого учня про побачене під час подорожей у вищі світи. Отже, мав би повірити описам сьомого неба. А якщо так, чом би не погодитись, що Ісус не та людина, а Син Божий? Ох, правду, каже приказка, старого собаку не перевчиш. Молодий панич навіть зараз продовжує гніватись на Моше. Еге ж, сердиться, хоча Моше врятував молодого панича від вірної загибелі, вилікував рани на тілі, а потім поступово сповнив бажанням жити. І після цього молодий панич не може вибачити старому Моше такої мізерної дрібнички. Ребе. Здається, Моше неодноразово доводив, що не є ворогом молодому паничеві, тож молодий панич міг би й вибачити старому цю малесеньку примху, називати його чоловіка саме тим чоловіком, а не інакше, зробити такий привілей. Дорогий мій ребе, оскільки вчитель сам торкнувся слизької теми, Степан сповнився палкою рішучості довести власну правоту раз і назавжди. Та єврей не дозволив переривати себе. Зважаючи на вік старого Моше, це дуже і дуже незначна поступка, та молодий панич, здається, на таке не здатен. Послухайно, ребе, Гевулт, Моше нітрохи не ставить під сумнів слів молодого панича. Молодий панич
вважає того чоловіка Машіахом. Молодий панич бачив його на сьомому небі. Гаразд, молодому паничеві видніше. Та нехай при цьому старий Моше лишиться при своїй правді. Нехай кожен з нас лишиться при своєму. Молодий панич може як завгодно довго спілкуватися з тим чоловіком, але у світі безкінечності старого Моше зустрічатиме не той чоловік, а сам Гашем. І чому ж це молодий панич ніяк не зрозуміє, що у світі від того анічогісінько не зміниться? Визнай нарешті Ісуса Христом, впертий дідуган. Так і вертілося на язику. І все ж замість чергової образи Степан тільки спитав угідливо: «Цікаво, чи довго ще триватимуть наші суперечки?» «Нехай молодий панич заспокоїться, недовго», – пообіцяв старий. «Але ж якби Моше назвав ту людину Машіахом, це була би зрада. Чому?» «Зрада себе, зрада свого народу, зрада тих, кого так і не зміг викупити у козаків батько Моше, Шинкар Берко Бен Шмуль. Нехай молодий панич зрозуміє старого ребе». Єврей не на жарт розхвилювався. Степан намагався зупинити його, але марно. У майбутніх матерів вирізали з черев ненароджених дітей, аби інші злякалися і назвали ту людину Машіахом, преривчасто дихаючи, мовив Моше. Здирали шкіру, вичавлювали по краплі усю кров, що є душею тіла, топтали кіньми та палили живцем, перерікали на найрізноманітніші муки, аби тільки нащадки Абрахама назвали ту людину Машіахом. І все ж проти совісті та волі Всемогутнього йшли одиниці, а десятки, сотні, тисячі, ба навіть сотні тисяч помирали лютою смертю, тільки б не вимовити фатальних слів. Я ж розповідав. Він натужно захрипів та на деякий час знесилено заплющив очі. «Занадто ти впертий, дорогий мій ребе», – сумовито мовив Степан. «Так, усі ми уперті, і нехай молодий панич не сподівається, що Моше без будь-якої загрози тортур всього лише за тиждень до смерті вимовить фатальні слова. Ніколи, ні за що». «За тиждень до смерті?» – здивувався Степан. «Ти впевнений?» «Так, недарма ж Моше пообіцяв, що суперечки наші триватимуть недовго. А чом це дивує молодого панича?» «Бо ніхто не може знати майбутнього». «Ніхто, так, тоді. Ніхто із смертних. Але не людина, всемогутній Гашем, знає». І перш ніж учень встиг щось заперечити, старий забуркотів: «Ось у цьому і полягає різниця між нами. На відміну від молодого панича, Моше безперешкодно долає усі 125 східців до Всемогутнього, і ніяка сила не зіштовхує його вниз. Сьогодні Моше теж побував біля нього і ясно почув голос, котрий мовив: «Лиш 7 днів іще перебувати на землі тобі, потім назавжди повернешся до мене і до прабатьків своїх Абрахама, Ісхака та Якова Ісраїля». Опісля Моше побачив також дружину свою, Мар'ям, з нашим ненародженим сином. Вони весело всміхались, махали руками та кликали: за тиждень приходь, чекаємо на тебе». Степан як стояв, так і впав на невеличкий ослінчик біля ліжка. «Ну, так, так», – посміхнувся єврей. «Певна річ, молодий панич надто занепокоєний словами старого вчителя». «Ще пак», – процідив Степан крізь зуби. «А чому?» Запитання було цілком безневинне. Просте. Степан здригнувся, немов від дотику розпеченого заліза, але промовчав. «Що ж, молодий панич мовчить», – іронічно мовив єврей. «Тоді замість нього відповідатиме старий Моше. Молодому паничеві боязко лишатись у цьому світі сам на сам з невідкритими ще вищими таємницями,
і зі своїми страхами також. Від сорому в Степана розшарілися навіть кінчики вух, адже що б там не ставалось між ними, Моше ніколи не позбавляв молодого панича доброї поради. Приміром, коли 10 років тому новообраний козацький гетьман Пилип Орлик зібрав 16-тисячне військо, щоб воювати проти московитів, хто відмовив молодого панича від безумної ідеї приєднатись до походу? Але ж розпочалась та війна вдало, і попервах, неважливо, як війна розпочинається, значно важливіше, як вона закінчується. Еге ж, посміхнувся єврей. Та Моше каже про інше. Моше попереджав, усе залежить виключно від самого молодого панича. Але ж, нехай молодий панич навчиться зосереджуватись на головному, а не відволікатися на другорядні дрібнички. Наприклад, молодий панич вперто домагається, щоб Моше почав називати ту людину інакше, так, як подобається молодому паничеві. Це ж ніяк не головне. Ти помиляєшся, мій ребе. Здається, молодий панич та Моше давно вже усе вирішили, та молодий панич знов і знов береться за своє. Є ще й значно серйозніші речі. Наприклад, у серці молодого панича ще й досі не вщухла спрага помсти. Ой вей, молодий панич давно вже не юнак, яким був колись. Молодий панич давно змужнів, але й понині поводиться занадто нерозважливо. Ребе, ну скільки можна, справді? Можна стільки, скільки треба. Хоча все марно, бо молодому паничеві всього замало. Але нехай молодий панич погодиться. Моше завжди був йому добрим радником. От хоч би вдало почата, але ганебно провалена кампанія Пилипа Орлика. Так, мій ребе, саме ти відмовив мене тоді від моїх планів. І що? Примусити імператора Петра відмовитись від претензій на Україну і на завершення битись разом з королем Карлом і 300 найвідданіших бійців проти 20-тисячного османського війська? Ні, такий катастрофічний занепад означає одне – на те була воля всемогутнього, тож іти проти неї – просто дурість. От Моше й не дозволив молодому паничеві. Але ж ти змусив мене поводитись так, нібито я – справжній боягуз, – нестерпів Степан. Ухилитись від участі у безнадійній війні – то не боягузтво, а лише розсудливість. «Ет, брехня! – Степан сумовито зітхнув. Ти, ребе, звісно, дуже розумний, та звитяжну козацьку душу тобі не зрозуміти, бо ти належиш до племені боягузів. Хіба ж, здивувався старий Моше. Так, ти певен? Пробач, мій ребе, певен. Нехай це тобі й дуже неприємно. Степан гадав, що старий єврей образиться на його слова. Втім, Моше лиш загадково посміхнувся і попросив: чи може молодий панич зробити таку ласку і зазирнути своєму ребе у вічі? Знов твої витівки. Невже молодому паничеві то важко? Ні, мабуть, що ні. Тоді нехай буде так. Степан неохоче нахилився над Моше і почав вдивлятися у його потьмянілі сірі очі. А я кажу, всі вони боягузи, жалюгідні боягузи. Могутній велетень здійняв високо над головою списа, бронзове вістря, якого сліпучо сяйнуло на сонці, а потім так гупнув ратищем
об кам'янисту землю, що від удару деревина розлетілась на тріски і знов проревів. «Нумо, зас... нці, кому там набридло його мерзенне життя? Хто хоче померти від руки такого уславленого воїна, як я? Нумо, виходь!» Оскільки знов ніхто не вийшов, зухвалець проревів: «Обіцяю довго не мучити, а всього лише зламаю хребта, а потім скручу в'язи оцими руками, навіть без зброї». Розщепіривши пальці, він продемонстрував руки, якими збирався ламати хребти та скручувати в'язи. Потім стиснув кулаки, стукнув себе у груди так, що нашиті на шкіряну сорочку надреєні мідні пластини зігнулись від удару та вже вкотре зухвало розреготався, промовляючи: «Ну от, що я казав, ніхто з вас, боягузів, не захоче обесмертити навіки своє ім'я, загинувши від...» Як раптом зовсім не воїн, усміхнений молодий вівчар вийшов і став перед шеренгою. Перелякані воїни загомоніли: «Давиде, куди? Назад, вівчаре! Не будь дурником! Ти що, з глузду з'їхав? Він же удвічі вищий! Він же наймогутніший з них! Він же тебе одним мізинцем! Це тобі не вовків відганяти, це справжня битва, битва на смерть, боротьба без правил». Та юнак лише посміхнувся і кинув через плече: «Без правил, то без правил. Не вчіть мене, як…» Та наступної ж миті усе перекрив басистий могутній рик, немов ревіння великої сигнальної сурми. «Що? Либонь, ти насміхаєшся наді мною? Комашко, та я ж тебе, я тебе…» «Ні, це я тебе!» – дзвінко вигукнув юнак. І оскільки його слів ніхто не очікував, обидві ворогуючі армії так і вибухнули реготом. Хоча, якщо чесно, всім було не до сміху, адже питання стояло руба. Або Ісроелім – ізраїльтяни, або Пелештим – біблійні філістимляни, яких наука ототожнює з фінікійцями. Між іншим, близькосхідна назва цього народу дала ім'я сучасній Палестині. Але кому було зовсім не смішно, то це воїну велетню. Поведінка вівчара розлютила його страшенно, і він загорлав: «Та я тебе навпіл розірву!» Велетень побіг до юнака, від його могутніх широких кроків стрибків загула земля. Ісроїлім затумували подих, перелякано очікуючи неминучої смерті їхнього самозваного поєдинщика. Велетень усе ближче, ближче. Ось останній стрибок, зараз він схопить зухвальця. Та в останню мить вівчар кинувся на землю, вертлявим дрейдлом, тобто дзигою, відкотився убік. А коли схопився на ноги, всі побачили, що у його лівій руці з'явився невеличкий, з куряче яйце, камінець, мабуть, вхопив при падінні, а у правій – праща. «Ну, то Моше належить до племені боягузів?» «Оближ!» Степан буквально відскочив від старого ребе, затулив очі рукою і з-під рукава пробурмотів: «То було давно, дуже давно. Відтоді уся наша сміливість виродилась, залишила сама тільки хитрість. Чому молодий панич так вважає?» «Бо Давид просто обдурив велетня Голіафа. Тоді було єдине правило – битися на смерть і без правил». «Ну, не знаю.
Степан нарешті опустив руку і мовив: «Тільки одне поясни мені, будь ласка, до чого тут я? Навіщо ти нагадав мені про той поєдинок?» «Бо Гашем хоче, щоби Московська імперія була розбита спочатку на іншому терені». «Як це?» – не зрозумів Степан. «Філім з темляни билися з вашим племенем, отже, це була війна». «Ой, вей!» Молодий панич так і не зрозумів, що велетня Пелемштемлянина, майбутній цар наш Давид, переміг спочатку духовно, а вже потім фізично. Він, нетренований для війни юнак-вівчар, спочатку не злякався стати на двобій проти дужого ворожого солдата. І от коли він виявив силу свого духу, Гашем дарував йому перемогу. «Якщо навіть так, то завдяки тобі і тільки тобі, Ребе, я вже виявив слабкість духу, не приєднавшись до війська Пилипа Орлика. Отже, виходячи з твоїх власних слів, відтепер моя помста не буде успішною». «Зовсім ні. Ухилитися від небезпеки Давид не ухилявся від бою з Голіафом. Благословений юнак Давид був наймужнішим в усьому війську Ісраїлім. Але попри те, він не очолив це військо. Хіба ж ні?» І поки Степан обмірковував почути, єврей мовив: «Нехай молодий панич зрозуміє, безоглядний вияв доблесті у будь-який момент, незалежно від місця і обставин, то є дурість. Для вияву кожної душевної якості існують свої місце і час. Хоробрість та звитяга доречні на війні, любов та щиросердність у сім'ї, кмітливість та спритність на службі в господаря». «Хитрун ти, Ребе, ой, хитрун!» – лише зітхнув Степан. «Скільки можна повторювати молодому паничеві? Від хитрості до істинної мудрості дуже далеко. Якби 10 років тому молодий панич вгрузнув в авантюру Пилипа Орлика, цікаво, що б з ним сталося зараз? Не кажучи про те, що старі товариші, колишні сердюки померлого гетьмана Мазепи, одразу могли б засудити його за ту давню зраду. А так молодий панич живий, здоровий, набрався від старого Ребе Моше розуму і має повні кишені грошей». «Але ж справа наша програна», – у розпачі вигукнув Степан. «Невтомна рука молодого панича і одна єдина зайва шабля нічого б самі по собі не вирішили. Авантюра гетьмана Орлика закінчилась би катастрофою навіть за участі молодого панича, як закінчилась катастрофою і без його участі. Тепер же Франція відмовилась від союзу зі Швецією, хоча потайки надає притулок ворогам Московії. Польща стрімко втрачає колишню могутність. Пилип Орлик – бранець Османської порти. Амбітний союзник гетьмана Яна Мазепи король Карл мертвий. А уклавши Ніштадтський мир, імператор Петро остаточно перетворився на господаря ситуації». Заперечити бодай щось було важко. Відчуваючи це, Реба вирішив поставити у суперечці крапку. Отже, молодому паничеві корисно мати поруч старого Моше. Бо з Моше можна сперечатися, думки Моше можна ігнорувати, але зрештою все-таки переконуватись у правоті вірного Моше. «Либонь, я просто перейняв упертість від тебе, мій Ребе», – зітхнув Степан. «Ні, ні, старий хитрун», – погрозив йому пальцем. «Моше впертий, як Аїд, єврей, а молодий панич, як Агой, не єврей. Різниця між нашою впертістю та, що молодий панич ігнорує всемогутнього, а Моше не зробить цього ні за що в світі». «Та що ти таке кажеш, мій Ребе?» – здивувався Степан. «Оце я та раптом Бога ігнорую. Ти просив мене згадати дещо. Отже, і ти теж пригадай. Здається, це саме в тебе язик не повертається назвати Христа по імені і нарешті визнати його Богом. Бо той чоловік
не Гашем. І чомусь перед Степановими очима вмить постала картина сьогоднішніх видінь, а чистий, мов струмок, голос нагадав: Машіах, Месія, Христос, Син Божий. Але не Бог, не Гашем, не Адонай, у крайньому разі Господь. Ну, не знаю, не знаю, пробурмотів він розгублено. Нехай молодий панич зрозуміє, різниця наша не тільки у впертості. Ось інша відмінність. Серце Моше давно очистилось від зайвих почуттів, а серце молодого панича й досі переповнюють гордість та жага помсти. Вона поглинає усе, навіть любов молодого панича до Бога. Оце, більш за все інше, заважає молодому паничеві досягти нарешті істинної мудрості. Степанові хотілося сказати, що про будь-яку помсту ворогам він давно вже не мріє, ну хіба у мареннях, перебуваючи у вищих світах. Але хто ж серйозно рахується з примарами, що найлютіший його ворог Іван Богданович давно вже недосяжний і для нього, і для його помсти, бо давно здобув милість у московитів та либонь переселився жити у їхню Московію, що... Втім, старий не дав сказати Степанові ані слова, бо заговорив сам. Уже 10 років Моше навчає молодого панича древніх премудрощів. Але молодий панич мало чого навчився. І не дивно, бо щоб опанувати кабалу всім серцем, треба звільнити його від решти бажань. Та серце молодого панича й досі переповнене прагненням помсти. Як же молодий панич хотів подолати усі 125 сходинок до трону Адоная. Це неможливо. Ніяк неможливо. Неможливо? Обурився Степан. Старий Моше весь час наполягав, щоб молодий панич пробачив своєму ворогу давню образу, як того вимагає від молодого панича проповідь тієї людини, і щоб більше не мислив про помсту. І ти, старий прозорливцю, не міг передбачити, що я не забуду. Старий Моше завжди це знав, безбарвним голосом мовив Ребе. Тобто, Моше завжди знав, що молодий панич ніколи і ні за що у світі не відмовиться від планів помсти, бо Агой не зможе підкоритися волі Всемогутнього всупереч власній волі. То ти свідомо підманув мене? Все ж таки Степан втримався від того, щоб додати негідний брехун. Та відчувши певну недомовленість, єврей сумно зітхнув. Моше ніколи не піддурював молодого панича. Він обіцяв навчити його таємної науки, от і навчив. І хіба Моше винен, що молодий панич і досі бажає помститися, а не проторувати шлях до ніг Всемогутнього? Але 12 років тому молодий панич геть зневірився, бо втратив усе, що любив, і всіх, кого любив. Молодий панич навіть ладен був накласти на себе руки, хіба ні? Тьмяні сірі очі старого несподівано звузились і спалахнули дивним внутрішнім світлом, під впливом якого Степан миттю знітився і неохоче пробубонів. Так, батькові молодого панича Моше заприсягався усім святим, що не кине єдиного його сина у біді, що не дозволить померти наглою смертю. Чи говорив про це Моше молодому паничеві? Так. То, що мусив
робити Моше, наповнити спустошену душу молодого панича щирим прагненням жити, поступово відволікаючи всю його увагу на таємну науку, яку він не здолав би ніколи в житті, чи лишити на поталу лихим думкам про самогубство? Степан мовчав. Нехай молодий панич відповість. Ну гаразд, неохоче погодився Степан. Припустимо, ти, як завжди, маєш рацію, мій дорогий Ребе. Але скажи, мудра Гелю, що ж робити мені тепер? Жити, хитро посміхнувся Моше, тільки жити. Іншого євреї не навчатимуть ніколи, ніколи. Улюблений всіма аїдами тост проголошує «Лехаїм», буквально «до життя», тобто «прагнемо життя». Як мені жити з марною спрагою помсти у серці? Як, старий? Ти невдовзі підеш у кращий світ, а я лишатимусь тут, сам по собі. То треба позбутися спустошливої спраги. Це можливо лише помстившись реальним ворогам насправді, а не подумки, спокійно завершив Моше. Але ж, може, молодий панич боїться, що це остаточно розлучить його із всемогутнім? Що після того душа молодого панича буде приречена на пекло? Ой, вей! Цього слід було чекати від Агоя, і старий процитував. А я кажу вам, не чини спротиву злому. А якщо навіть так, відчайдушно скрикнув Степан, молодий панич і справді так нічого і не навчився. Іронія в голосі старого змінилася співчуттям. Нехай він зверне увагу хоч би на того чоловіка. Проповідь непротивлення злому не завадила йому проклясти Єрусалим, Капернаум та інші єврейські міста. Степан відчув, що підлога під ногами захиталася. І смоківницю, яка не давала плодів, той чоловік теж прокляв, і дерево всохло. Хіба Моше не правий? Щоб не впасти, Степан змушений був повернутись на ослін. Молодий панич і справді так нічого й не навчився, констатував єврей. Тож, чи не варто все-таки дослухатись до порад старого Моше? Ну, хоч би зараз, коли старому лишилося вже недовго. Московська імперія має зазнати поразки не на полі битви, а на інших теренах. Це Моше не сам вигадав, а зрозумів, подорожуючи вищими світами. Ти, мій Ребе, постійно заводиш мову про імперію, тоді як я прагну звести рахунки всього лише з Іваном Богдановичем. Гетьман Пилип Орлик розпочав воювати саме проти імперії, а не проти якихось конкретних людей. Хоча людина завжди потерпає від людини, не від держави. А молодий панич вважав його боротьбу справедливою, бо інакше не прагнув би приєднатися до нього, хіба ні? Але ж, Ребе, ти не дозволив цього? Щось нічого не розумію. Помилка гетьмана Орлика в тому, що він вирішив бездумно воювати з зброєю, тоді як імперію спочатку потрібно перемогти духовно. Тому Моше й утримав молодого панича. Коли зійшлися два війська – Ісру-Ейлім та Пелештим, хто воював спершу? Хіба всі проти всіх? І Ребе додав розчаровано. Невже ж молодому паничеві так важко зрозуміти? Це ж просто. Степан глибоко замислився, навіть почав погладжувати лівого вуса. Ти натякаєш, що спочатку у двобої зійшлися два найсильніших воїни – єврей Давид – та філістимлянин Голіаф, мовив нарешті. Так.
Але ж я щиро прагнув розшукати Івана Богдановича. Хіба ж то найсильніший ворог серед ворогів молодого панича? Знов Степан замислився, потім сказав, розтягуючи слова. Найсильнішим в імперії це може бути тільки імператор. Імператор Петро, котрого вже почали називати великим. Отже, Гашем зберіг життя і сили молодому паничеві, не дозволив витрачати збережені сили на помсту якомусь Івану Богдановичу саме для того, щоб молодий панич помстився імператору Петру, загадково посміхнувся Моше. Адже для того молодого панича є усе необхідне – таємні знання, гроші та людське забуття. «Ти жартуєш, мій ребе! Як я хоч би доберусь до імператора?» Степан гадав, що ребе або з'їхав з глузду від старості, або просто кепкує зі свого учня. Та єврей був абсолютно серйозним. Моше передав молодому паничеві таємні знання. Вірний даному пану, сотникові, слову, Моше вивіз молодого панича до Голландії, туди, де ніхто і ні за що не здогадався б шукати козацьку душу. Адже тут навчається корабельної справи сила селена московитів. Тут буває стільки петербурзьких вельмож, пильнує стільки шпигунів, що просто жах. Проте молодий панич та Моше аж 5 років спокійнісінько прожили у самісінькому ворожому кублі. А потім іще 7 років у Португалії. Хіба не так? Ну, припустимо. Отже, московські шпигуни давно вже втратили слід молодого панича, а усі вороги давно вважають, що молодий панич давно загинув бозна де і як. Сама пам'ять про молодого панича, про сина прилуцького сотника Степана Раковича, давно вже стерлася. А про гроші заздалегідь попіклувався ти, мій ребе. У Степановому голосі відчувся смуток. Насамперед, батько молодого панича. Це пан сотник довірив Моше усе своє багатство, дозволив заздалегідь вивезти його сюди та вкласти у тутешні торговельні компанії. Тож стараннями покійного батька та вірного Моше у молодого панича грошей тепер удосталь. Знаю, знаю. Молодий панич багатий і всіма забутий. Молодий панич не досягнув вершин мудрості, проте все ж володіє знаннями, недоступними іншим гоям. Тож остання порада від Моше. Придбавши пристойну маєтність будь-де, молодий панич придбає разом з маєтком також належний титул, а титул та гроші – це вже півсправи. А далі? Далі молодий панич може назватися нащадком якогось славетного роду, шанованого в усіх країнах. Ти вважаєш подібний вчинок чесним та пристойним? То краще назватися справжнім своїм ім'ям, аби московські шпигуни умить перерізали молодому паничеві горлянку, відповів запитанням на запитання Моше. Мабуть, що ні. Отож, але якби молодий панич назвався сином його світлості Ференця Ракоці. Ференц ІІ Ракоці, Ракоші, 27.03.1676, Борщі, Угорщина, 8.04.1735, радосно нині Текірдах, Туреччина, відомий політичний діяч Угорщини, борець проти габсбурзького поневолення країни. Очолював визвольне повстання у Верхній Угорщині 1703-1711 років. У 1704 році обраний князем Трансильванії. У 1707 році став на чолі угорської держави. У своїй боротьбі намагався знайти підтримку в європейських дворів, посилаючи монархам багаті дарунки, зокрема, знамените токайське вино, по декілька його діжок отримали Петро І та Луї
14-й, створив регулярні збройні сили Угорщини. Після того, як у 1711 році угорське дворянство за його спиною уклало мир із Габсбургами, змушений був утекти до Росії, згодом до Франції та Туреччини, залишив по собі записки про війну в Угорщині в 1703 року до її кінця та автобіографічний життєпис «Мав двох синів». Було б зовсім непогано, до того ж, прізвище колишнього угорського володаря трохи скидається на родове прізвище молодого панича. Можливо, це зовсім не дарма. Можливо, на то є вища воля. Але ж князь Ракоці досі живий та здоровий. Ясновельможний князь переховується на чужині, як і молодий панич. Не в його інтересах привертати загальну увагу скандалом, тож якщо молодий панич назветься сином його світлості князя Ракоці, він швидше за все не протестуватиме. «У Ференса Ракоці є свої сини», – зітхнув Степан, – «і вони поки що теж живі-здорові». «Ну, то й на здоров'я княжим синам», – знизав плечима Моше, – «але ж хіба у високородних персон не буває байстрюків?» «То ти пропонуєш мені добровільно називатися незаконно народженим?» – обурився Степан. «Краще живий байстрюк, ніж мертвий син».